Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. Троє невідомих у масках та кепках, одягнуті в чорний одяг, проникли до помешкання підприємця в гаях Шевченківських Тернопільського району. Розбій трапився вночі 10 червня. Власників оселі допитували, щоб дізнатися, де гроші та цінні речі, повідомив сьогодні речник Нацполіції області Сергій Крета. Травмованих госпіталізували до лікарні з забоями, закритою черепно-мозковою травмою та рваними ранами обличчя. Ми знаходимося у селі Гаї Шевченківські на вулиці Лісова, де в ніч з 9 на 10 червня троє невідомих осіб проникли в будинок, де на той момент перебувало четверо дорослих та двоє дітей. Їх пограбували, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Ми знайшли будинок, у який проникли нападники. Нам ніхто не відчинив. На сусідньому подвір'ї ми побачили жінку. Вона відмовилась називати своє прізвище. Назвала ім'я Любомира. Я нікого не бачила, я живу одна стара жінка. Та то вже кільканадцять років вони вже живуть тут давніше. Староста села Гаї Шевченківський Богдан Бирич розповів про сім'ю, яка мешкає у цьому будинку. В першу чергу хочу сказати, що голова родини декілька років тому помер. Сім'я успадкувала хороший бізнес, хороший будинок. Відповідно, це десь спонукало тих грабіжників підняти руку на таку хорошу сім'ю. Всі в селі нашому відкликаються дуже з хорошої сторони про цих людей. І сусіди, і ми як адміністрація, ми тільки найкращі слова можемо сказати про цю сім'ю. Увірвалися до оселі. Нанесли важкі тілесні тим, хто перебував там, жорстоко побили зятя, ну і винесли якісь речі і якісь дорогоцінності. Мені достеменно невідомо, що саме. Це сталося вночі, тому ніхто із сусідів, ніхто із жителів села нічого не почув, нічого не запідозрив. Сергій Крета підтвердив, що нападників ще не знайшли. Цю справу поліцейські розслідують згідно із статтею 187 частиною 3 Кримінального кодексу України «Розбій з проникненням у житло». Деталі справи поліцейські не коментують. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Сьогодні у Тернополі розпочали ремонтувати асфальт на вулицях Котляревського, Чехова та Новий Світ. Роблять це 12 робітників підприємства-підрядника «Авакспроф». Вулицю Чехова ремонтували 6 працівників за допомогою екскаватора та двох вантажівок, повідомив майстер бригади Анатолій Вітик. За його словами, гроші на це виділили з міського бюджету Тернополя. Зараз почали поточний ремонт вулиця Чехова. От відфрезерували, вже майже закінчуємо, переїжджаємо на вулицю Новий Світ. Після того вулиця Наливайка, вулиця Білецька і вулиця Зарудкою. То маємо все, фрезеруємо. Друга бригада зараз вже почала асфальтувати на вулиці Котляревського. Зараз працює бригада асфальт ложа вже. І зразу за нами вони автоматично переходять на вулицю Чехова і асфальт закладають. Площа ремонтних робіт на цій вулиці 60 метрів квадратних, повідомив майстер бригади Анатолій Вітик. О 12-й годині на вулиці був затор. О 12:20 двоє працівників відрегулювали рух. Водії рухались однією смугою. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. За словами Анатолія Вітика, це ямковий ремонт. Він розрахований на 2 роки. Поточний ямковий ремонт у Тернополі триватиме до кінця цього тижня. 5 відеороликів про Східну та Західну Україну відзняли сьогодні студенти Тернопільського технічного та Маріупольського будівельного коледжів, щоб показати їх у Маріуполі. Студенти – учасники освітнього проєкту «У єдності майбутнє України». 8-хвилинні ролики вчилися знімати та монтувати протягом тижня. У роботі використовували професійні камери та мобільні телефони. Учасники проєкту створили 5 творчих знімальних груп по 8 осіб. Сьогодні студенти показали відео своїм наставникам. Анжела Шова – далі. Це кадри першого відеоролика «Віртуальна подорож з заходу на схід». Місто приваблювало людей здавна. Протягом багатьох століть територія була своєрідним коридором. Після перегляду члени творчої групи Дар'я Іванова з Маріуполя та Роман Процанін з Тернополя розповіли, як вони працювали над відеороликом. Я допомагала писати сценарій, там десь ідеї підкидувала. Найскладніше було у монтажу – це правильно все підібрати, накласти музику, щоб воно не було у колібаннях, що десь гучніше, десь нижче. Це треба було показати, що нема різниці, так? Що не так то й далеко, і що наша Україна дуже прекрасна, і
що варто подорожувати по Україні. Тобто і нам показали віртуальну подорож із заходу з Тернополя до Маріуполя. Перегляд усіх 5 відеороликів тривав близько години. Директор Маріупольського будівельного коледжу Антон Білай сказав. Але кожна підгрупа намагалася створити згідно виданої теми свої відеоролики. Потрібно було і відзняти відеоматеріал. Ми були в подорожах у Львові, у Кремінці, подорож по Тернополю. Тому, відповідно, часу було не так багато для відеомонтажу. Але діти з гуртом працювали, ми це бачили останні два дні. Володимир Калушка, директор Тернопільського технічного коледжу, розповів про перспективи проекту. Він буде продовжений, скажімо, на інших навчальних закладах, коледжі Луганської області, мабуть, будуть ще до нас завітають. Мабуть, ми поїдемо на схід України. Відеотехніку для зйомки роликів придбали за грантові кошти. Було закуплено обладнання, дві відеостанції, також відеокамера, яку ви бачите, якою діти знімають, навушники, ліцензійне програмне забезпечення для відеомонтажу, для створення відеороликів, а також певна частина коштів була виділена для того, щоб діти могли подорожувати. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Освітній проект «У єдності майбутнє України» виграв благодійний фонд «Частинка добра» спільно із технічним коледжем. Сума гранту – 21 599 доларів, розповіла директор фонду Оксана Редьква. «У єдності майбутнє України» – соціальний проект, спрямований на допомогу і сприяння розвитку молоді, яка проживає на території України, де ведуться бойові дії. Понад 40 школярів з Баразької школи номер 1 та школи-інтернату впродовж 2 годин зібрали 120 мішків сміття в лісопарку імені Лесі Українки. Це один з етапів всеукраїнського екологічного проекту «Школа без відходів», розповіла вчителька першої школи Налія Шукало. Як працювали школярі, бачила кореспондент Любов Гадомська. Разом з керівником проекту «Школа без відходів» Наталією Шукало учні 2-10 класів школи номер 1 та санаторної школи-інтернату прибули до лісопарку, де має відбутися толока. Учасник проекту Дмитро Демчан розповідає школярам, як потрібно збирати та сортувати сміття. Сортувати сміття ми будемо його поділяти на пластик, скло, папір та інші відходи. Виносити їх буде на дорогу, буде потім вже трактор забирати, приїжджати і забирати ті всі кульочки, але щоб все було відсортовано. Школярі йдуть шукати сміття. Юлія Волошин показує свою першу знахідку. Подивіться, скільки тут сміття. Тут і памперси, і бутилки різні, пляшки, серветки, все, що тільки можна. Юлія Волошин розповідає, аби очистити місто від сміття, долучилася до проєкту «Школа без відходів». Вчителька біології екології Наталія Олександрівна сказала, що от є такий проєкт і ви можете взяти участь в ньому. Тоді у нас троє учнів з нашого класу вирішили все ж таки поїхати на цей трьохденний тренінг до Києва, де нас навчали правильно сортувати сміття, заохочувати людей до цього. Ось, і справді нам дуже сильно сподобалося, і наша команда набралася такого азарту, і ми справді готові щось змінювати в цьому місті. Вчителька біології та екології Наталія Шукало розповідає, як школа потрапила до проєкту. Ми вже давно залучилися до цього проєкту. Наша школа сортує папір, пластик, тим, що діти користуються. Діти зробили відео, що вони хочуть взяти участь. І ми попали з 1000 шкіл, ми попали в 100 учасників. Якщо ми попадемо в другий етап конкурсу, то тоді ми можемо стати переможцями і виграти. В них є приз, це пресувальна машина, яка пресує пластик для школи. Разом з учасниками проєкту на толоку прийшли 6-класники та вихованці санаторної школи-інтернату. Тут було дуже багато мусору, сміття, і навіть були такі речі, які, не знаю, їх не було би. Вони розкладаються за 100 років, за 1000, але люди про це не думають, коли вони їх викидають. Вони просто викидають, бо їм вони не потрібні, їх треба збутися, але вони не думають, що це наша природа, ми цим дихаємо. 15 наших дітей хочуть зробити наше місто чистішим і, я думаю, з задоволенням допомагають такі гарні ініціативи. Збережанин Степан Ришнюк живе поблизу лісопарку.
Я недавно купив це господарство, і тут було все закинуло. Бачите, все поприбирало. А те саме в лісі. Нема погано, що діти поприбирають, але треба, щоб той порядок підтримувався. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Всеукраїнський екологічний проект «Школа без відходів» навчає школярів та вчителів сортувати відходи у школах та громадах. У проєкті беруть участь 2000 шкіл України, розповіла вчителька першої школи Наталія Шокало. І це всі новини на цю годину. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 19:00. Також ви можете переглядати наші новини на сторінці у Фейсбуці або Ютубі «UA Тернопіль». На все добре!